Історія – скарбниця наших діянь, свідок минулого, приклад і повчання для сьогодення, застереження для майбутнього. Канни на Дніпрі, український Сталінград, Корсунь, Шевченківське побоїще. Як тільки не називали в свій час перемогу радянських військ над фашистськими загарбниками під Корсунем. Сьогодні про ту битву нагадує величезна кількість пам'ятників, могил, стел, меморіалів. Серед них і курган на околиці села Тинівка, створений на честь 40-ї армії 1-го Українського фронту. На окраїнах Тинівки чимало скіфських курганів, давніх поховань. Втім, цей насип не є могилою. Це вияв пошани до воїнів, які брали участь у Корсунь-Шевченківській битві, зокрема і у визволенні Тинівки. Разом з тим, курган є символом героїзму радянських військових. Ми знаходимося на території села Тинівка. При виїзді села в сторону Павлівки ми бачимо курган, він рукотворний. Штучний. Значить, ми за курганом бачимо чисте поле. Виникає питання, курган, в зв'язку з якою подією історичною він тут з'явився. Ну, ми знаємо, що була подія Велика Вітчизняна війна. Під час Великої Вітчизняної війни силами 1-2 українських військових, значить, фронтів в районі міста Корсунь-Шевченківського було оточено військову групировку німецько-фашистських загарбників. Ну, по одних даних військового оточення, групіровка склала 55 тисяч, але якщо в цілому, ми знаємо, що якщо військо оточене було, то звісно, що нам необхідно радянського командування було тримати частину військ, щоб це оточення не прорвалося, не вийшло з оточення. Отже, було дві лінії оборони, і частина німецьких військ намагалася допомогти, щоб це оточення вийшло із кліщів радянської армії, не було знищене. То ми знаємо, що частина німецьких військ наступала з боку міста Умані. І для того, щоб утримати цей наступ і не дозволити прорватися оточеним німцям з-під Корсунь-Шевченківського, виникло завдання про те, щоб утримати оборону саме тут. Тому на території Жашківського району оце зовнішнє оточення, яке утримало Корсунь-Шевченківське груповування німців, воно виконало завдання не допустити, значить, не дати змогу німецько-фашистським загарбникам виконати свою військову операцію. Ми бачимо, що на кургані є плита, історично написано на ній зміст такого, що військами 40-ї ударної української армії, значить, утримування відбувалося, значить, на території Жашківського району, в районі села Тинівки. Значить, цей курган рукотворний був зведений в 1969 році. Ну, ми знаємо, що в лютому 1964 року, коли ворогам була дана пропозиція здатися, вони від цієї пропозиції відмовилися, тоді був відданий наказ знищити військову групіровку фашистів в районі Корсунь-Шевченківського. Ну і так сталося, що ми знаємо, що в результаті операції, яка названа в історії Другим Сталінградом, військова групіровка німців була знищена. До речі, в результаті бойової операції саме в районі Корсунь-Шевченківського була знищена групіровка в кількості 55 тисяч військових. І разом з тим, в боях, які намагалися допомогти цій групіровці, ще понесли фашистські загарбники, понесли втрати, тому в цілому десь близько 110 тисяч втрати загарбників під час цієї військової операції. Цей курган насипаний в пам'ять того, що коли після Корсунь-Шевченківської битви почалося звільнення нашої рідної Жашківщини від німецько-фашистських окупантів. Ми знаємо, потім були звільнені Тинівка, були звільнені Павлівка, потім моє рідне село Баштецьке, потім Королівка. Ну і потім ми знаємо, що наш районний центр міста Жашків був звільнений якраз перед Різдвом, це було 6 січня 1944 року. Вічна пам'ять загиблим воїнам, пам'ять живим. Села Баштечки і Тинівка в ході Корсунь-Шевченківської битви кілька разів переходили з рук у руки. Втім, гітлерівцям не вдалося прорвати оборону. Завдяки рішучому наступу радянських військ, 17 лютого 1944 року Тинівку було остаточно визволено від німецько-фашистських військ і розпочато звільнення від загарбників території Жашківщини. Тинівка, Баштечки,
кілька разів переходили з Рівку в руки. Там відбувалися запеклі бої. Там загинули тисячі людей. Радянська армія спочатку наступала досить стрімко. І, скажімо, 6 січня визволили Жашків, 7 січня визволена була Тинівка. А потім радянські війська просунулись аж до Поташа. Але в ході такого стрімкого наступу, по-перше, відірвалися від тилів забезпечення. По-друге, між флангами окремих військових розділів утворилися розриви. Ну і відіграв роль ще один такий немаловажливий фактор, що це на радощах перемоги. Під старий Новий рік, 14 січня, зайняли станцію Поташ. І чи то німці не встигли, чи зумисно залишили три цистерни з бензином. Так що там було чим відзначити Новий рік і перемогу над гітлерівцями. А тим часом гітлерівці не дрімали і перейшли в контратаку. Частина військ була, 40-ї армії була оточена. З боями проривалися в сторону Охматова, Сорокотяги, Нової Греблі. Треба сказати, що потім навіть одного комдива і начальника штабу було віддано навіть під суд військового трибуналу, засуджено за відступ. Хоч тут ще один потрібно фактор назвати, який обумовив відступ наших військ. Це те, що дивізії були неповні. Скажімо, в полку нараховувалося 240-260 чоловік. Тобто це були дуже переполовинені, а то навіть і третина військових підрозділів залишалося. Стрімкий наступ, великі втрати, боєприпасів немає, відіграв роль суб'єктивний фактор, і війська відійшли. Були також війська слабо поінформовані, розвідка була не на належному рівні, скажімо, ті ж самі баштечки. От вони сподівалися, що ворог знаходиться від них десь на відстані денного переходу. Але 16 січня німці атакували баштечки ще вночі. І лише випадково там вартовий помітив цей наступ, і тому обійшлося не такими значними втратами. Одна була батарея тільки втрачена, там тягачі. Хоч війська самі вимушені були відійти із баштечок, і потім товклися ще довгий час під баштечками. Німецький, наприклад, Фердинанд, використовуючи розвалені руїни церкви, неначе за парапетом, заховався за цими руїнами. І в сторону Королівки весь час гатив зупинятися війська. Так само і в Тинівці. Якщо 7 січня визволили, через тиждень уже німці знову в Тинівці. І ось такі постійно Тинівка переходила з рук в руки. І лише, дивіться, 16 січня в бій за села Баштечки, Нагірна, Тинівка, Окматів, сходу вступила 133-я Смоленська червонопрапорна орденів Суворова Богдана Хмельницького дивізія. 40-ю армією Першого українського фронту командував на той час генерал-лейтенант Пилип Жмаченко, якому історики відводять особливу роль у Корсун-Шевченківській битві. І в боях за Тинівку брали і участь і воїни 163-ї дивізії, якою командував Федір Васильович Карлов. Там в ході цих боїв було дуже багато, загинуло дуже багато людей. І от в честь героїзму бійців 40-ї армії, до речі, нею командував Жмаченко, Пилип Феодосійович. Генерал-лейтенант на той час. Війну він закінчив генерал-полковником. У свій час, коли я ще навчався в першій школі, там був музей 40-ї армії. На відкриття цього музею приїздив брат Жмаченка. Ну, тут велика заслуга колишніх істориків, краєзнавців, теж ветерани війни. Це Михайла Яковича Заславського і Никифора Трохимовича, які багато доклали створення цього музею взагалі для до вивчення історії рідного краю.
Багато літ і зим спливало з того часу, як в наших краях стих грім канонад і пострілів, а в страшних боях перестали гинути люди. Зарівнялися окопи і траншеї, відбудувалися міста і села, а в полі побіля Тинівки все ще височіє курган, створений для того, щоб нащадки не забували про таку криваву сторінку в історії, як війна, щоб шанували полеглих, а при потребі відстоювали свободу рідної землі. Як робили це солдати 40-ї армії 1-го Українського фронту?